російській армії в понеділок стартує масштабна підсумкова перевірка, яка торкнеться близько 300 з'єднань і військових частин по всій Російській Федерації. Про це заявив представник управління прес-служби і інформації Міністерства оборони Російської Федерації, повідомляє РІА Новості. Перша черга підсумкової перевірки пройде з 5 до 16 жовтня. Друга черга – в останню декаду жовтня. Усіх військовослужбовців, які проходять службу від Калінінграда до Курильських островів, перевірять за повним переліком видів підготовки – бойової, технічної, вогневої та іншим, зазначив представник російського військового відомства. За результатами мітингу в неділю в Кишиневі, організатори, громадська платформа «Гідність і правда», вирішили створити власну силову структуру – Народну гвардію. Про це повідомляє Ньюсмейкер МД. За результатами зачитаної резолюції мітингу Великого національного зібрання було оголошено про створення власної силової структури. Передбачається, що до Народної гвардії увійдуть люди з військовою підготовкою, а її завданням стане захист протестувальників від провокацій влади. До кінця 2015 року до Німеччини може прибути понад 1,5 мільйона біженців. Про це повідомляє німецьке видання Bild з посиланням на конфіденційний внутрішній прогноз. Згідно з очікуваннями німецької влади, міграційний тиск продовжить зростати. Зокрема, в четвертому кварталі очікується до 10 тисяч незаконних перетинів німецького кордону на день. Така велика кількість прохачів притулку може стати екстремальним навантаженням для державної та місцевої влади, відзначається в конфіденційному документі. На Луганщині розпочалося відведення бронетехніки та озброєння від лінії розмежування. Про це повідомив речник АТО у Луганській області підполковник Руслан Ткачук. 5 жовтня зранку у підрозділи Збройної сили України сектору А надійшов сигнал про відведення бронетехніки та озброєння від лінії розмежування на 15 кілометрів. Отож, сьогодні на Луганщині об 11:00 розпочалося синхронне відведення з передової танків Т-64 та Т-72, а в окремих місцях протитанкових гармат та мінометів, повідомив Ткачук. Він зазначив, що усі дії погоджено з представниками спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Норвезький телекомунікаційний холдинг Telenor має намір позбутися від усіх 33% акцій компанії Vimpelcom Ltd, материнської компанії російського відкритого акціонерного товариства Vimpelcom, і сконцентруватися на своїй основній діяльності. Про це йдеться в повідомленні компанії, пише Prime. Актив Vimpelcom, де Telenor володіє лише часткою меншості без можливості повністю контролювати компанію, викликав труднощі. На основі стратегічного огляду радою директорів і гендиректорів, а також після уважного розгляду питання, Telenor Group прийняла рішення позбутися акцій Vimpelcom Ltd. Наводяться в релізі слова голови ради директорів Telenor Свейн Аасер. Уряд включив суддів Конституційного суду, Верховного суду України, Вищого спеціалізованого, а також апеляційного та місцевого судів в перелік категорій працівників, яким може бути надано службові житлові приміщення. Відповідні зміни до постанови Кабміну від 4 лютого 1988 року уряд вніс постановою номер 767 від 2 вересня, яку оприлюднено у понеділок на офіційному сайті. Раніше службове житло надавалося лише співробітникам, керівникам, заступникам структурних підрозділів, головним спеціалістом секретаріату та радником глави Конституційного суду України. У Рівненській області триває робота над створенням карти інвестиційної привабливості території. Над її розробкою працюють фахівці Рівненської облдержадміністрації спільно з командою Google. Як повідомив директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської облдержадміністрації Ігор Тимошенко, за допомогою Google продуктів буде створений сучасний сайт для потенційних закордонних та внутрішніх інвесторів. На інтерфейсі майбутнього ресурсу позначать об'єкти інвестиційної нерухомості, грінфілди та браунфілди, тобто земельні ділянки та незакінчені будівництва, а ще на неї нанесуть стартапи – проекти, які нещодавно створені і знаходяться у стані розвитку або вивчення перспективних ринків. У Рівненській області мобільна група співробітників Служби безпеки, представників міліції, прокуратури і військової служби припинили протиправну діяльність двох скупників бурштину. Ділки, жителі Рівненської області, зняли житло в місті Дубровиця та облаштували його під цех з переробки сонячного каменю, який скуповували у місцевих старателів, розповіли в прес-службі СБУ. Відзначається, що зловмисники переробляли бурштин для його подальшого використання в ювелірних виробах. Правоохоронці вилучили понад 15 кілограм бурштину сирцю, ринку вартість якого становить 620 тисяч гривень. Крім сирцю, також вилучено більше 2 кілограм вже обробленого каменю ринковою вартістю майже 20 тисяч доларів США, уточнили у відомстві.
Днями завершився ремонт автомобільної дороги Городище-Рівне-Старокостянтинів, де лишилось поновити горизонтальну дорожну розмітку. Також зрушило з мертвої точки одне з найпроблемніших та найдошкульніших питань для жителів Володимиреччини. Розбиту ділянку дороги Антонівка-Володимирець почали лагодити. Причому до роботи залучили кілька бригад. По одній з Володимирця, Сарн та Березного та три з Рівного. Тож роботи жваво ведуться відразу на кількох ділянках. Техніка чистить, вирівнює та розширює узбіччя доріг, аби зробити нормальне водовідведення. Ділянки, що ремонтуватимуться, вичищаються від усілякого бруду і висушуються спеціальним обладнанням. Компактна машина «Каток» активно трамбує гарячий асфальт.